Жителі Криму свій вибір на підтримку України зробили під час всеукраїнського референдуму. Крим – це приклад колонізаторської політики. Велика ілюзія, що всі в Криму підтримували Російську Федерацію. Найбільш проукраїнською силою в Криму завжди були кримські татари. Вітаю! Це подкаст «Поговоримо». Мене звати Світлана Сліпченко, я з Vox Україна. У цьому подкасті ми говоримо про міфи, фейки, стереотипи, про найрізноманітніші сфери нашого життя. І сьогоднішня гостя нашого подкасту – це Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Таміло, вітаю! Доброго здоров'я! Говорити будемо про те, як Росія влаштовувала окупацію Криму, зокрема інформаційну, як тримає інформаційну блокаду, і як Україна готується до деокупації, знову ж таки, зокрема, інформаційно. І тому, відповідно, перше питання – це про те, як Росія окуповувала Крим, зокрема, інформаційно. Ми розуміємо, що це не відбулося моментально в 2014 році. Як відбувалася вся ця російська підготовча робота? Абсолютно вірно. Власне, Крим ми, на превеликий жаль, втрачали з-під нашого контролю протягом фактично всього періоду української незалежності, а можливо навіть ще до моменту української незалежності, коли створювалася так звана Кримська автономія, да, автономна республіка, і, власне, коли ще був оцей процес створення республіки на основі не права, наприклад, корінного народу на самовизначення, а суто по територіальному признаку, да, ознаці. І, власне, починаючи з вже української незалежності, да, ми пам'ятаємо ж всі оці так звані війни за Крим, да, коли фактично такі інфільтровані агенти Російської Федерації, які намагалися впливати на загально-кримські і українські процеси. Цей весь процес назвали зараз вже Мішковщиною, коли існував цілий президент Криму, який потім, власне, тікав з території півострову. Я пам'ятаю, я ще була, в принципі, маленькою дівчинкою, але як мої батьки ходили на мітинги проукраїнські, власне, на підтримку України проти дій, які здійснювались тоді президентом Криму Мішковим. Якщо ви пам'ятаєте, то там навіть тоді був час інший, на відміну від українського часу, тобто в Криму був так званий кримський, фактично російський час. Да? Відповідно, ми розуміємо, що в силу того, що, на жаль, Україна не здійснювала такої системної інформаційної гуманітарної політики по відношенню до Криму, цим достатньо активно користалася Російська Федерація, створюючи там медіа, друковані на той момент, тому що, да, інтернету не було ще активно розвинутого, намагалися впливати на відеоконтент, звісно, що на тих мовників, які там існували. Вони створювали активно різного роду громадські організації, які, безперечно, були проросійськими. Тому з ідеєю попрощатися з Кримом вони її не відкинули, незалежності від того, що вже після української незалежності або незалежності ряду колишніх радянських республік, нібито Росія визнала міжнародно визнані кордони, включно, звісно, що з Кримом, але ідеї щодо повернення, або, вірніше, анексії Криму, вона не покидала ані на мить. Тобто, фактично, ми можемо підсумувати, що Росія роками створювала у Криму своєрідну інфраструктуру. І це були і політичні сили, і громадські організації, ви згадали, і навіть медіа. Абсолютно вірно. І політичні сили, і громадські організації, і медіа, ну, так звана «Кримська правда», ну, зокрема, наприклад, та, яка існувала і фактично
повторювали всі російські наративи на території півострову. Це та газета, яка зараз і в умовах окупації тимчасової, і під час українського урядування над територією вони робили з кримських татар, наприклад, найбільших ворогів. Це найбільш шовіністична газета була. Да? Тобто її, знаєте, було бридко тримати, в принципі, в руках, не то, щоб її читати. Я пам'ятаю, я на той момент жила в Криму, і ці всі такі, інакше як памфлетами, це не назвеш. Відповідно, цілі рухи, зокрема, наприклад, рух «Севастополь, Крим, Росія», який там був створений, якби активно діяв. Сказати, що він був дуже, знаєте, активно підтриманий місцевим населенням, насправді це не так. Да? Тобто Росія, як тоді діяла, такі самі методи використовуєш зараз на нових окупованих, власне, територіях. Тобто це створення ілюзії підтримки. Коли спеціально навчені журналісти там робили спеціальні фотографії під правильним кутом, коли буцімто акції протесту проти баз НАТО і так далі з'являлися на території півострову і показувала спеціальна картинка буцімто підтримки місцевого населення. Але якщо подивитися власне на електоральну підтримку, от найбільш проросійська партія, саме проросійська партія, вона набирала менше 4% підтримки. Це рух, Боже, «Руське єдинство». Це той рух, який очолював Сергій Аксьонов, нинішній гауляйтер Криму. Це було біля 4%. І вони набрали 3, здається, місця в кримському парламенті. Це от реальна підтримка. Все решта рухів, які там були, або, вірніше, політичних партій, це були загальноукраїнські політичні партії. Наприклад, партія регіонів, яка набирала достатньо велику кількість голосів місцевого населення. Але ми розуміємо, що на той момент ці еліти, які були, і, власне, сама партія, партія регіонів, ну, вона була не то, що проросійська, да, але вона мала такі великі сентименти і певну афіліацію, це ми вже зараз розуміємо, з російськими структурами. Але на той момент вони ж ніколи не говорили про те, що вони проти терцілісності, про те, що вони там за приєднання там Криму до Російської Федерації, бо зрозуміло, що тоді би щодо них почалися там певні дії. Да. А так вони ним набирали найбільш голоси. Тому найбільш проросійська сила – це було «Руське єдинство» з 4% населення. Тому, коли в мене періодично запитують про те, а яка реальна картинка голосування так званими референдумами, по-перше, це, в принципі, постановка питання не дуже правильна, тому що ми не визнаємо будь-яких результатів так званих референдумів. В принципі, краще Україні не прив'язуватися та, до таких штучних наративів, створених Російською Федерацією. Але якщо навіть і говорити про це, то ну, це явно не 90, понад 90% людей, які буцімто голосували, бо найбільше проросійська сила на момент, коли в останній вибори були місцеві в 2012, по-моєму, році в Криму, набирали 4%. Мені здається, це доволі добре вкорінилося і як стереотипу решти українців про те, що Крим, жителі Криму завжди хотіли нібито стати частиною Росії. Виходить, що це теж вплив цієї інформаційної бульбашки, створеної Росією, оцього проросійського руху, який формувався в Криму. Абсолютно вірно, тому що, власне, жителі Криму свій вибір на підтримку України зробили під час всеукраїнського референдуму. За українську незалежність тоді проголосували біля 53%, здається, населення. Да, це був нижчий показник, аніж по всій країні, але все ж таки він був більше, ніж половина голосів. Населення голосувало за українську незалежність і територіальну її відповідну цілісність і, відповідно, Крим як складову частину української держави. І, власне, в силу того, що ми не, знаєте, не проводили, я повторюся, цієї правильної гуманітарної політики інформаційної щодо Криму, підтримки цих зв'язків між материковою частиною України і Кримом, цей стереотип, він, на жаль,
вкорінився, да, що буцімто в Криму все населення є проросійським. Це не є так. Я вважаю, я неодноразово про це говорила, що населення в Криму мало більше, знаєте, такий радянський сантимент, аніж російський сантимент. Тобто люди в Криму не знали, як жити в Росії. І відповідно, обираючи, навіть обираючи ті люди, які голосували на так званому референдумі, вони в першу чергу голосували за там дешеву ковбасу, там хліб і за Радянський Союз, за повернення до Радянського Союзу, не за повернення і приєднання до Російської Федерації. І, власне, звісно, що Україна, на жаль, не робила, знаєте, акцентів на про найбільш проукраїнські сили в Криму. Я не тому, що я кримська татарка, тому що я добре вивчала історію і, в принципі, її бачила, да, на власні очі. Найбільш проукраїнською силою в Криму завжди були кримські татари. Але, на жаль, знову ж таки, через надмірну пропаганду, через інфільтрацію російських агентів в Криму, в тому числі в силових відомствах українських, я маю на увазі, в першу чергу, звісно, що Служба безпеки України, найбільшим ворогом в Криму до 2014 року, або навіть не ворогом, знаєте, а небезпекою, або людей, які мають буцімто сепаратистські якісь настрої, вважалися кримські татари. Потім вже мої знайомі представники Служби безпеки України говорили, що, знаєте, ми робили, я зараз розумію, що от ми робили найбільш такі помилки в тому, що ми навіть коли відпрацьовували якісь операції, там, що от хтось там вривається в Крим і так далі, що це були кримські татари. І що, звісно, що вони не очікували такого від Російської Федерації. Бо зрозуміло, що багато людей, які жили бік обік з ними, жили в тому самому Севастополі, і в першу чергу це військові, власне, це були російські військові, вони не очікували такого. Знаєте, як в фільмі «Черкаси», не «Черкаси», а «Крим, як це було», і там одна зі сцен в тому числі, і в фільмі «Черкаси», власне, в тому числі, наші українські військові говорять, що вони, власне, дружили сім'ями з російськими військовими. Тому, звісно, що такої зради, такого нападу вони від російських військ не чекали. Але все ж таки, знову ж таки, повторюсь, це велика ілюзія, що всі в Криму підтримували Російську Федерацію. Все ж таки вони підтримували своє бачення відтворення, напевно, що Радянського Союзу, але не Росії. Це ми поговорили тоді про те, що відбувалось до 2014 року. А якщо ми беремо час вже з 2014-го, що робила Росія для того, щоб встановити в Криму ось цю так звану інформаційну блокаду від усього українського, проукраїнського? І на ваш погляд, от в умовах цієї інформаційної блокади, жителі Криму, вони у нашій війні проти Росії підтримують Україну, чи може ця підтримка недостатня? Да, зараз відповім, бо у вас є, ну, дві важливі частини питання. Якщо говорити про 2014 рік, варто зауважити, що операція по захопленню Криму, а це була безперечна саме військова операція захоплення півострова. Це не було волевиявлення людей, це була операція. І, власне, ми, комунікуючи це з міжнародними партнерами, ми їм це кожного разу доводимо і пояснюємо, що це не російське мовне населення, яке там вибрало Росію, да, це російськомовне населення, яке потрібно захищати. Бо досі, на превеликий жаль, за кордонами, навіть в країнах, які підтримують Україну, існують такі думки, що з Кримом все не так однозначно. В Криму дуже багато російського населення, він завжди був русським, от тому от вони вирішили так от підтримати Російську Федерацію. Ні, це була операція по захопленню. І ця операція мала різні складові. І одна зі складових, окрім саме військового елементу, з їх військовими, з технікою, да, озброєними цими людьми, різними парамілітарними групами, які контролювалися Російською Федерацією, казачими цими отрядами і так далі, була інформаційна складова. Власне, перше, що почала Російська Федерація робити, вона почала захоплювати українські частоти.
в Криму. Це, власне, ще на момент кінець лютого, початок березня. Вони почали захоплювати, власне, місцеве телебачення кримське, да, коли озброєні люди у масках, без опізнавальних знаків, людей, яких потім назвали так званими зеленими чоловічками, вони захоплювали ці будівлі, кримську телерадіокампанію, намагалися захоплювати телеканал ЕТР, кримськотарський комерційний телеканал. Вони почали викрадати журналістів місцевих, і в тому числі тих журналістів, які їхали в Крим для того, щоб висвітлювали ті події так званої Кримської весни, і в тому числі закордонних журналістів. Тобто це така собі стандартна практика Росії під час військових дій по захопленню території, окупації території. Це ж ми побачили на нових окупованих територіях. Абсолютно всі ті самі методички, які вони використовували в 2014 році, вони почали використовувати на нових захоплених територіях, коли почалося залякування журналістів, да, побиття їх, саджання їх на підвали, ну і так далі, і так далі. Тому оцей от період військової операції, він, звісно, що завершився там після так званого якби референдуму, хоча потім почалося витискання фактично у незалежних журналістів з Криму шляхом того, що вони сказали, що а тепер треба всім перереєструватися. Відповідно, всі медіа, які працювали згідно українського законодавства, вони мали перереєструватися згідно російського законодавства. Остання дата для перереєстрації була 1 квітня 2015 року. Частина перереєструвалася, частина виїхала якби з Криму. Наприклад, ваші колеги з Центру журналістських розслідувань, вони виїхали, здається, в травні місяці з Криму цілою редакцією. Чорноморська телерадіокомпанія виїхала цілою редакцією. Телеканал АТР виїхав після 1 квітня 2015 року, при тому, що вони навіть намагалися зареєструватися згідно російського законодавства, тому що хотіли все ж таки працювати в Криму і мати можливість бути дотичними до народу, бо це все ж таки кримськотатарський телеканал, їм не дали за формальними причинами, а потім почали дуже активно тиснути на них, і вони вже зараз працюють тут на материковій частині України. Тому, звісно, що це взяття під контроль відбувалося поетапно, але протягом фактично року вони захопили всі передавачі, всю інфраструктуру українську і її почали використовувати для своїх цілей. Весь інтернет-трафік на території півострову він контролюється. І саме тому це є небезпечним. Тобто, коли люди використовують різного роду VPN-сервіси, частіше за все ці оператори, інтернет-провайдери, вони передають цю інформацію в ФСБ. Тому нічого непідконтрольного на території півострова фактично немає. І відповідаючи на другу частину вашого запитання, звісно, що ми намагаємось підтримувати зв'язок з нашими українськими громадянами. Але після повномасштабного вторгнення цей процес дуже ускладнився. Тобто, чи не єдиними можливими інструментами комунікації є, вибачте, що в ефірі вашого подкасту, але це телеграм-канали. Це єдиний ефективний інструмент донесення інформації в Криму, бо люди телеграм-канали в Криму читають. Це чи не єдині інструменти, або там використання інших різного роду каналів в інших месенджерах, які, через які можна дістатися інформації. Фейсбук, звичайно, що читають, але набагато менше новинні сайти українські або державних органів, вони блокуються. І, звісно, що якимось чином, знаєте, відтрекати ставлення населення до України, до тих рішень, які приймаються на рівні української держави, достатньо складно. Хоча, в принципі, можливо, бо ми після повномасштабного вторгнення фактично фіксуємо цілу таку, знаєте, низку громадсько-активних людей, яких не було до 2022 року. І це унікальна історія, насправді. Ми бачимо просто сотні людей по всьому Криму, яких затримують за будь-яку дискредитацію Збройних сил Російської Федерації.
Це стаття так звана 20.3.3 Кодексу про адмінправопорушення Російської Федерації. І це дуже різні люди, які в таких формах чинять спротив проти окупації, проти війни. І це дуже унікальна історія, мені здається, про яку варто говорити набагато більше, показувати нашу таку солідарність, в тому числі з тими людьми, які насправді дуже сміливі і чинять такий спротив. Ви згадали, що одним із способів виходу на аудиторію жителів Криму – це є телеграм-канали, скажімо так. Але загалом ще до цього ви згадували, що до 2014 року Україна недостатньо робила з точки зору інформаційної політики для встановлення зв'язків з Кримом і для того, щоб нормально інформувати жителів Криму про те, що відбувається загалом, і щоб зменшити російський вплив. А от якщо оцінювати вже сучасну інформаційну політику і те, що відбувалося з 2014 року і з 24 лютого 2022 року, чи достатні зусилля України, української влади в інформаційній політиці саме щодо жителів Криму? Мені здається, недостатні загалом щодо всіх окупованих територій. І для цього є, ну, розумієте, ряд об'єктивних обставин в тому числі. Якщо ми говоримо про період до 2022 року, в нас були можливості, принаймні, передачі інформації через супутник, тобто у людей, яких були супутникові антени. Вони ними активно користувалися, ловили ці українські телеканали, намагалися їх дивитися. Після повномасштабного вторгнення контроль став набагато більшим, і, відповідно, навіть намагання перебивати, ну, тобто, всі люди, у кого є ці супутникові тарілки вдома, вони теж під контролем ФСБ. От я знаю із достовірних джерел, я просто не знаю, як це все працює, да, бо я не є фахівцем технічним, але от люди говорять, що навіть цей сигнал, який вони отримують з супутника, він, його постійно потрібно міняти. Тобто от налаштування якісь є, потім чомусь налаштування злітають, в людей вже не працюють українські канали по тих налаштуваннях, які були. Вони їх міняють, знову починають якийсь там контент з українських телеканалів отримувати. Що стосується, наприклад, середньохвильового радіо, Україна активно розвивала до повномасштабного вторгнення це, і на межі Криму і материкової частини України стояли такі передавачі. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, вони всі були фактично зруйновані, тому що були зруйновані і контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду, біля яких вони знаходилися. Відповідно, на середніх хвилях ти вже радіо українське не піймаєш, і його не можеш якби слухати. Звісно, що Російська Федерація і окупаційні адміністрації протидіяли, в принципі, намаганням донести цей контент до Криму. Відповідно, в них стояли глушилки прямо на майже теж на так званому кордоні, на адмінмежі з Кримом, які перебивали українські сигнали. Тому ми от намагалися, знаєте, з ними фактично змагатися за таке право донесення реальної інформації. Але, повторюсь, в силу того, що бюджетів в них є набагато більше, відповідно, вони нас в цьому плані фактично, ну, певною мірою, можна сказати, і перемагали. Да? Звісно, що ми працювали і намагалися підтримувати переміщені редакції, але, знову ж таки, до 2022 року там були бюджети невеликі, там на всі переміщені редакції це було 50-60 мільйонів гривень. Це ні про що, зрозуміло. Але, ну, якби, в силу того, що в нас були такі можливості державного бюджету. Тому я не вважаю, що це достатньо, нам потрібно більше, але все ж таки я не скажу, що ми нічого не робили і не намагалися робити. Це не мій мандат роботи, мені складно, в принципі, коментувати, бо я дуже багато деталей не знаю, да, це в першу чергу або Мінінформ колишній, Мінстець так званий, да, або Міністерство культури зараз інформаційної політики, це Міністерство питань реінтеграції. Тобто,
ми вчиняли якісь дії, але їх все одно недостатньо в силу того, що масштаби роботи, вони є набагато більшими. Для мене загалом ця історія із тим, як Росія влаштовувала інформаційну блокаду Криму, і з тим, як впливала на жителів Криму до 2014 року, це багато в чому про те, що наскільки важливим є доступ до інформації, наскільки надзвичайно важливо, щоб всі жителі України мали доступ саме до проукраїнських джерел, до достовірних, до офіційних. Інакше, дійсно, дуже легко можна потрапити на гачок ворожого впливу із усіма подальшими негативними наслідками. І виходить, що ми з вами поговорили про минуле, про фактично про теперішнє і трохи питання про майбутнє. Про майбутнє – це саме про те, що може вже статися під час деокупації Криму. Чи розроблені вже якісь прогнози, оцінки або, можливо, є бачення, якою може бути реакція жителів Криму на момент, коли почнеться деокупація? Яка буде реакція на українську владу? Чи можливий опір від жителів Криму на деокупацію і всі подальші дії? Знаєте, я ще раз все ж таки повернусь назад, відповідаючи на ваше питання, бо воно дуже пов'язано. Власне, питання в тому, що ми не просто інформаційної політики не провадили, ми загалом провалили весь гуманітарний блок. А це ж дуже широке коло питань, розумієте? Це і питання відновлення справедливості, там, наприклад, щодо корінних народів. Да? Я частково там сказала про це, що там найбільшою загрозою в Криму вважали кримських татар. Та? Це і питання пов'язані з національною ідентичністю і політики що національної ідентичності у нас в Криму не проводилось. Популяризації української мови. Але не просто так, що ви маєте всі спілкуватися українською мовою, а це мала бути злагоджена системна політика щодо впровадження українською державною мовою, щоб вона стала популярною, тому що вона є цікавою, тому що вона є модною, як це почало, в принципі, стало останні роки перед, власне, окупацією Криму, коли там вже молоде покоління людей, вони почали активно спілкуватися там українською мовою, або принаймні бажати нею вчитися. Та? Це українські музиканти, яких було дуже мало в Криму, тобто які не приїжджали або оминали часто своїми всеукраїнськими турами. Це якби питання, да, такого свідомого ставлення до того, що Крим – це є наша територія. На жаль, на превеликий жаль, для багатьох громадян України або і для представників власне влади, Крим не був своїм, знаєте? От він не був вписаний в свідомість, що це наша територія, це наші люди. Да, можливо, вони там російськомовні, окей. Так в нас половина населення була. Ну, я, може, утрую трохи, да, прибільшу, але все ж таки, давайте ми зараз знаходимося в Києві. В нас що, мало було російськомовного населення в Києві до 2014 року, можливо, якщо не більшість, але велика частина людей говорили саме російською мовою. Але ж для нас не було знак рівняння між російською мовою і підтримкою України. Відповідно, там люди, да, вони спілкувалися здебільшого російською мовою. Окей, це треба було прийняти, зробити так, щоб якби українська стала модною, щоб нею було важливо говорити, щоб це було ознакою якби підтримку української держави. Але це мала бути системна гуманітарна політика. Просто шляхом того, що ви маєте це робити, воно так, на жаль, не працює. Ми мали це розуміти. А системної політики не було. Відповідно, коли ми говоримо зараз про процеси деокупації, реінтеграції, ми маємо ті всі аспекти, і сам в тому числі психологічні і когнітивні, їх враховувати, да, для того, щоб наша політика вона була збалансованою. І, звісно, ми вже працюємо над цим. Ми при представництві, яке я очолюю, створили раду з когнітивної деокупації,
Що це означає? Тобто це всі аспекти когнітивні, пов'язані вони, звичайно, ще з освітою, культурою, да, з там, політикою пам'яті, мовною політикою. Да, тобто воно охоплює цілий спектр важливих питань. І когнітивні ці аспекти, вони мають йти такою, знаєте, наскрізною лінією через всі державні процеси. Відповідно, ми напрацювали цю стратегію когнітивної деокупації, ми вже розробили план дій на її виконання, і ми сподіваємося, що на рівні українського уряду ми зможемо цей документ прийняти. Звісно, що ми працюємо із такими питаннями, які стосуються і росіян, які приїхали в Крим, що з ними робити. Ми працюємо з питаннями колаборації, ілюстраційних процесів. Там, да, ми про амністійні теж думаємо, але це дуже складна тема для українського суспільства, тому поки що там сказати, що щось дуже конкретне ми не працювали, то ні. Звісно, що це стосується і відновлення, і стабілізації української влади, якої там немає понад 10 років. А зрозуміло, що коли ми будемо заходити в Крим, то дуже важливим є створення української влади в Криму, там створення військових адміністрацій для того, щоб стабілізувати ситуацію. Да? Бо в будь-якому випадку ці державні органи, хоч і тимчасові, перехідні, мають там запрацювати. І звісно, що якщо ми говоримо про інформаційну складову, то знову ж таки в ній є ряд аспектів. Є аспект, пов'язаний з фізичним, інфраструктурним, тобто відновити мовлення, да, зробити так, щоб трафік там не був підконтрольним там Росії, тобто це відповідно фактично всю нову інфраструктуру для інтернету, да, зробити. Це такі інфільтраційні заходи, тобто щоб там не було там журналістів, пропагандистів, тобто з ними треба буде щось робити. Тобто такі дії. І звісно, що те, що буде пов'язане з поверненням української журналістики, українських медіа в Крим. І це однозначно вже зараз ми над цим якби думаємо. Ми говоримо про процес кінетичного звільнення, тобто, вірніше, до деокупації, процес самого кінетичного звільнення, і це, власне, буде пов'язане з інфраструктурою, і ще буде після вже фізичного звільнення території, це вже все, що пов'язане з такими реінтеграційними процесами. Тому напрацювань дуже багато, ми розуміємо, що ми маємо бути готовими до всіх цих процесів, да? Тобто в нас не буде часу потім цим почати займатися, коли вже територія буде звільнена. Щодо кримських татар, ви згадували, що формувався також такий стереотип, нібито від них іде найбільша загроза, найбільша небезпека. І дійсно це видно у російській риториці, цей дезінформаційний наратив, що нібито ледве не всі кримські татари – це суцільні екстремісти і терористи. Ну і здається, що цей наратив більш розрахований, особливо зараз, власне, на росіян, щоб виправдати російській владі свої дії. А от серед українців, можливо, ви досліджували або спостерігали, а українці в це вірять, чи це суто все-таки на російську аудиторію розраховано? Якщо говорити про Крим і про населення, яке проживає там, то, ну, по-перше, населення в Криму, воно дуже строкате. Да? Ми маємо розуміти, що в Крим приїхало щонайменше 800 тисяч людей, російських громадян, вони там знаходяться незаконно, і звісно, що ми наполягаємо на тому, що до моменту ще звільнення території вони всі мають поїхати. Якщо вони не поїдуть, то ми будемо в індивідуальному порядку здійснювати видворення таких осіб, але в індивідуальному порядку, і це, власне, співвідноситься з міжнародним правом або тими договорами, документами, які були ратифіковані в Україні, бо колективні видворення, вони є заборонені згідно міжнародного законодавства. Але все одно переважна більшість населення – це наше українське населення. Незважаючи на те, що вони мають російські паспорти, ми їх ідентифікуємо як українських громадян. Є частина населення, яке є російським етнічним,
Да? Тобто, якщо говорити про етнікал профайлінг, етнічний профайлінг, є частина, яка є етнічними українцями, і є частина, яка є кримськими татарами. Власне, така політика щодо такого розподілу етнічного населення, вона ж почалася не в 14-му році, знову ж таки, да? А я би хотіла пару слів сказати, власне, про колонізацію цієї території Російською імперією, потім Радянським Союзом і зараз Російською Федерацією. Тобто перша колонізація Криму почалася в 1783 році за часів Катерини ІІ, яка зруйнувала кримсько-татарську державність, Кримське ханство, і почала поступово заселяти своїм населенням російським з Російської імперії Кримський півострів. І поступово зменшуючи фактично частку кримсько-татарського населення на території півострова. Тобто 1783 рік 95% населення – це корінне населення, караїми-кримчаки, кримські татари здебільшого, і все решта – це 5% населення. Да? Потім з поступовим заміщенням, витісненням кримських татар на територію колишньої Отаманської, Османської імперії, частка російського населення, етнічного, вона збільшилась. 1944 рік, депортація всіх кримських татар, відповідно, коли їх не залишилось зовсім, а вже після української незалежності кримські татари почали повертатись. Да? Але, тобто, коли російська меншість етнічна, вона є більшістю на території Криму, це сталося внаслідок імперської колонізаторської політики. І, власне, про це дуже і дуже важливо говорити. І міжнародним партнерам потрібно про це говорити, що Крим не русський, а Крим – це приклад колонізаторської політики, і колонізаторську політику ви, дорогі наші партнери, у себе засудили, але чомусь російську колонізаторську політику ви на неї намагаєтесь досі закривати чомусь, власне, якби, да, очі на ці злочини. І тому, коли ми говоримо про оцю от маргіналізацію кримських татар в очах у місцевого населення, звісно, що російське населення, про яке я сказала, 800 тисяч людей, звісно, що вони їх сприймають як терористів, та? Тому що це або екстремістів, тому що це цілеспрямована політика Російської Федерації по маргіналізації певної частини населення. Але якщо подивитися на зараз, станом на зараз, ми маємо 217, по-моєму, да, 217 політичних в'язнів, кримські це справи саме, 134 є кримськими татарами. Якщо подивитися на справи, які порушуються проти кримських татар, то дійсно це здебільшого статті по екстремізму і по тероризму. І дійсно оцей наратив, що ми переслідуємо не кримських татар, а ми переслідуємо терористів і екстремістів, він дуже поширений. І фактично сам Аксьонов або там ще якісь інші гауляйтери в Криму, вони цей наратив самі своїм ротом промовляли. Да? Тому ми розуміємо, що це абсолютно цілеспрямована була історія, щоб показати і максимально, знаєте, роз'єднати населення. Тобто сказати, що ці от екстремісти-терористи, ви к ним не підходіть, і все буде хорошо. А оце от населення, воно якби там нормальне, да? Тобто спеціально маргіналізуючи, стигматизуючи кримськотарське населення. Але це не по відношенню тільки кримських татар і до українців так само, або я би сказала, українців не етнічних, а українців політичних. Це дуже важливо сказати. Тому що Олег Сенцов, відомий фільммейкер, да, зараз він воює на фронті, перша так звана терористична група, затримані в 2014 році, і коли вони 5 років відсиділи в російських в'язницях, він же ж русський етнічний, Олег Сенцов, да, який відмовився, звісно, що отримувати російський паспорт, йому його все одно нав'язали, але вже в'язниці, сказавши, що буцімто вони будуть його сидити не як українця, а російського громадянина, буцімто в нього є паспорт. І ця справа відома, да, Сенцова, Кольченка, Афанасьєва і Чірні. Власне, і Сенцов, якби він є русським етнічним, і його зробили терористом. Тому якби ми говоримо в першу чергу про політичних українців, яких переслідують, або ряд інших осіб, і на них якраз таки вішують лейбл не
екстреміст або терорист частіше за все використовується диверсант або шпигун. Щодо українських громадян використовується, або українців етнічних, або політичних, використовується інша стаття російського кримінального кодексу. Ну, ця відсилка до 18 століття, це просто от показова історія того, що Росія не те, щоб там роками, десятиліттями, а воно століттями не змінює свої методи. І те саме, схоже, відбувається і щодо пропаганди, і так званої інформаційної політики, якщо це так взагалі можна назвати, зі сторони Росії, скоріше їхнього інформаційного тероризму. Те ж саме, схожі методи, всі перекручування, маніпуляції, все обмежування доступу до правди і все можливе обмеження будь-якої там історичної, культурної пам'яті і свідомості. Ну, це ж все століттями повторюється. Інструменти були просто інші, да? Інтернету методи, хіба не було. Я ж про це, да. Просто інструменталізація була інша, а методи абсолютно такі самі. От і все. Щодо політв'язнів, це майже останнє питання буде. Ми ж розуміємо так, що продовжується і утримання політв'язнів, і нові арешти, все за надуманими причинами. Але от останні два роки фокус основний йде нібито на військовополонених, на обмін військовополонених. Чи не забувається в умовах повномасштабного вторгнення ще політв'язні? Знаєте, питання не в тому, що не забувається, а в тому, що звільнення, власне, політв'язнів або цивільних полонених, воно є ускладненим. І цьому є теж об'єктивні причини. Україна є державою, яка не бере цивільних заручників, а Російська Федерація це робить. Відповідно, в росіян просто тисячі цивільних заручників українських, включно з політичними в'язнями, да, тобто тих, які утримуються з політичних мотивів. Останнє велике звільнення ув'язнених цивільних і, власне, політичних в'язнів було восени 2019 року, коли, власне, Сінцова і Кольченко звільнили ряд інших людей, і військовополонених в тому числі, шляхом цих от перемовин. Да? Потім до кінця 20-го і там в 21-му році ще були певні звільнення цивільних заручників, хоча це завжди було дуже складно. Тобто Російська Федерація дуже неохоче звільняла цивільних або хотіла обмінювати військовополонених на цивільних. А це заборонено згідно міжнародного законодавства, міжнародного права. Відповідно, зараз дійсно йдуть взаємні звільнення військовополонених, коли обмінюються, не люблю це слово по відношенню до людей, та, але взаємне звільнення військових на військових, а цивільних ми не звільняємо, тому що в нас немає людей, яких їм віддати, і щоб вони нам дали цих людей. І, в принципі, Російська Федерація не хоче звільняти політичних в'язнів, бо це буде показувати, на їх думку, да, напевно, що вони не праві були в тому, що вони от затримували цих людей. Це буде показувати, що якщо Україна робить запит на політичних в'язнів, і вони їх віддають, значить, це якби було політично мотивоване переслідування. Інша складова, яка теж є проблематичною в тому, що в Криму відбулося нав'язане автоматичне громадянство, набуття так званого громадянства російського. Ми і весь світ ці паспорти незаконні не визнаємо, ми ідентифікуємо цих людей як наших громадян. А Російська Федерація говорить, а у нас немає українських полонених, це наші громадяни, і ми їх будемо судити як наших громадян, і ми ж не можемо вам віддати своїх громадян, розумієте? Тому таких от елементів складних дуже багато, але Україна пам'ятає про кожного. Я вам можу просто ствердно говорити, що в нас є база абсолютно всіх політичних в'язнів. Ця інформація періодично передається для наших партнерів, які певну таку медіаторську функцію на себе беруть. Після повномасштабного вторгнення, ну, принаймні, ми там якусь частину дітей
звільняли. Це ж теж окремий трек, і він теж достатньо складний. Да? Вони фактично теж є цивільними заручниками, тобто якого незаконно встановлюються, вони знаходяться на території Російської Федерації. Буквально кілька людей було за весь цей час звільнено цивільних після повномасштабного вторгнення. Тому ми про всіх якби знаємо, ми передаємо ці списки на останній зустрічі, яка була президента України Володимира Зеленського і президента Реджепа Тайїпа Ердогана. Перелік кримських політв'язнів він був переданий. Але, повторюсь, це прям дуже-дуже складний трек перемовин щодо звільнення. Але якби ми намагаємось ім'я кожного фактично підсвічувати, ми проводимо там інформаційні кампанії щодо них. На 26 лютого, на День кримського спротиву, ми робили інформаційно-бордову кампанію в соціальних мережах, коли намагалися про кожну історію розказати. Звісно, що це не допомагає рідним, які їх чекають, але все ж таки держава на всіх рівнях, в тому числі на міжнародному рівні, про це постійно заявляє, намагається соціальну підтримку надавати. У нас в 2021 році був прийнятий закон, в 22-му навіть році, на початку, буквально перед повномасштабним вторгненням, закон про осіб, позбавлених свободи внаслідок переслідувань, як цивільних, так і військовополонених. Він працює, власне, завдяки цьому закону і комісії, яка працює, людям виплачуються кошти, як військовополоненим, так і цивільним заручникам. Тобто за кожен рік знаходження в місцях позбавлення свободи, це біля 100 тисяч гривень, родина може отримати такої допомоги, звернутися за медичною або правовою допомогою. І це все ж таки хоч якась підтримка від держави. Так? Тобто держава намагається оцю от свою соціальну відповідальність все ж таки взяти за таких осіб. Але, повторюю ще раз, це, на жаль, не допомагає родині справитись з тим горем, да, яке вони переживають фактично там 10 років, тому що є особи, які вже 10 років сидять. А хто вже звільнився? Відсидів 7-8 років. Там є особи, які після 22-го року були звільнені з Криму, але тому що вони просто свої 8 років відсиділи у в'язницях кримських або російських. Наостанок хотіла попросити вас для наших глядачів і слухачів, оскільки все-таки подкаст у нас про міфи, фейки, стереотипи, то дати ваші особисті поради щодо критичного мислення, інформаційної гігієни і як не піддаватися ворожому впливу, зокрема, от коли мова йде про настільки чутливе питання, як питання Криму і його звільнення. Я би радила, звісно, що робити фактчекінг обов'язковий, та не дивитися лише один ресурс, а особливо, повторюсь, телеграм-канали, бо я розумію, насправді, наскільки цей інструмент ми можемо використовувати як в добро, да, коли ми говоримо про окуповані території, донесення туди інформації. Але я в тому числі розумію, наскільки є інколи це проблемою на території підконтрольній українському уряду території, де є безліч телеграм-каналів, невідомо, хто за ними стоїть, які зливають дуже багато фейкової інформації. Тому перше, обов'язково намагатися перевіряти ту інформацію, яку ви читаєте, якщо ви читаєте в телеграм-каналах або на будь-яких інших новинних ресурсах, перевіряйте цю інформацію. Друге, намагайтесь просто спілкуватися з різними людьми. І коли ми говоримо про Крим або інші окуповані території, принаймні, намагайтесь підтримувати зв'язок з вашими знайомими, які з цього регіону є. Вони вам дуже часто скажуть набагато більше, ніж те, що ви можете прочитати. Будь ласка, слухайте, читайте. Насправді, якщо ви шукаєте і хочете почитати, то ресурсів про Крим насправді є багато. Є і наші ресурси, представництва Кримської платформи, є там різні новинні ресурси, які прям заточені на темі Криму, і є фільми, книги про Крим, про спротив, це дуже важливо. Розповідайте про те, що насправді в Криму є спротив. Ще раз повторюю, що по всьому Криму ми бачимо понад 750 випадків людей, які чинять спротив в Криму. Їх притягають до відповідальності згідно російського законодавства. Є навіть кримінальне притягнення до відповідальності. І дуже важливо говорити, що в Криму не все так однозначно.
що буцімто там всі підтримують Росію, це не так. А це сотні людей після повномасштабного вторгнення, які чинять спротив, які малюють собі жовтим-блакитним кольором нігті на руках, та вони піднімають українські прапори над містами різними в Криму. Це люди, які не обслуговують російських військових. Це люди, які пишуть одіозним громадським або політичним діячкам листи українською мовою, потім за що, на жаль, їх притягають до відповідальності. От наступний момент, який дуже важливий, розуміти відповідальність за свої дії щодо жителів на окупованій території. Якщо ви спілкуєтесь з кимось, будь ласка, не робіть скріни цих повідомлень, не виставляйте їх публічно в соціальних мережах, бо це може наражати на небезпеку людей. Якщо ви навіть отримуєте якусь фотографію від людини з переміщенням техніки, з фортифікаційними спорудами в Криму і так далі, не вважайте, що ви можете хайпанути на цій єдиній фотографії, яка буде там, не знаю, мати навіть там якусь кількість шерів, а в тому, що якщо ви навіть її використовуєте, то зробіть так, щоб за цією фотографією не можна було ніяк особу ідентифікувати, де була знята геолокація і так далі. Підчистіть цю фотографію, в інтернеті є безліч джерел, щоб зрозуміти, як це зробити. Тому будьте відповідальними за тих людей, з якими ви спілкуєтесь на окупованій території. І повторю ще раз, це питання інформаційної і цифрової гігієни. Це дуже важливо. Тому що інформаційною, що ви читаєте, що ви поширюєте, а цифрової, якщо ми говоримо про людей, особливо на окупованій території, це дуже важливо. Тобто, які ви месенджери використовуєте, які ви VPN-сервіси використовуєте, слідкуйте за тим, що ви завантажуєте. Не можна використовувати VPN-сервіси, які є російськими. Є ряд VPN-сервісів, які не є російськими. Тому це дуже важливо. Це ваша безпека, це ваша свідомість, це вплив на ваш розум. Без цього в цьому інформаційному світі постправди буде дуже складно. Дякую. Дякую за ваші поради і дякую за цю надзвичайно цікаву розмову. А нашим глядачам і слухачам радимо мислити критично, відповідально, споживати інформацію, пам'ятати про правила цифрової безпеки і вірити, що Крим обов'язково знову повернеться до складу України.